Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Пропоную звернути увагу на філософські погляди, уявлення та вчення, а також практичні орієнтації Поля Анрі Дітріха Гольбаха, який появився у цьому світі в 1723 році і відійшов у вічність у 1789 році, у рік Великої французької буржуазної революції. Поль Гольбах відомий як французький філософ, систематизатор поглядів французьких матеріалістів XVIII століття. Головний його твір – «Система природи» 1770 рік. Онтологічне вчення Гольбаха пронизані принципом детермінізму. Природа за Гольбахом безмежна та безперервна, становить собою низку причин та наслідків. В природі можуть існувати лише природні причини та наслідки. Гольбах стверджував, що все в природі може відбуватися лише в силу необхідних причин. Він успадкував онтологічні погляди античного філософа Демокрита. Випадковості в природі не існує. Вона є наслідком непорозуміння причин. Гольбах затожнював причинність з необхідністю. Принцип детермінізму Гольбах поєднує з принципом мінливості в природі. Появу живих істот на землі він пояснював за допомогою спонтанного самозародження, вершиною розвитку природних явищ. Гольбах вважав людину. Поль Гольбах стверджував вічність природи, її нестворінність. Природа не є якимсь виробом, вона завжди існувала сама по собі. В її лоні народжується все. Вона колосальна майстерня, забезпечена матеріалами. Вона сама виготовляє інструменти, якими користується у своїх діях. Усі її витвори є продуктом її енергії і сил та причин, які вона заключає в собі, виробляє та приводить в дію. В полеміці з теологами Гольбах стверджував, що немає і не може бути нічого поза природою, включаючи в себе все сутнє. Положення про вічність природи французькі матеріалісти обґрунтовували висновками фізики та хімії. Колообіг речей у природі дає основу для висновків про вічність матеріальної природи. Матерія реально існує і досягається у вигляді нескінченної множини і матеріальних тіл, створених найдрібнішими частками. Ми знаходимо в тілах протяжність, рухливість, подібність, твердість, важкість, силу інерції. З цих загальних і первинних властивостей випливають інші,
тиск, фігура, колір, вага і тому подібне. Таким чином, по відношенню до нас, говорив Польгальбах, матерія взагалі є все те, що випливає і що впливає якимось чином на наші відчуття. А якості, що надаються нами різним речам, ґрунтуються на різних враженнях чи змінах, що викликаються цими речами. Кажучи про те, що впливає на наші відчуття, Гальбах фіксував гносеологічний аспект поняття матерії. Але це поняття має і онтологічний аспект. Матерія не є якесь накопичення. У природі є лише індивіди, які названі тілами. І під словом «матерія» варто розуміти лише сукупні властивості, притаманні усім тілам. Матерія змінюється. По мірі ускладнення матеріальних структур виникають все нові і нові якості. Гальбах вважав, що у матерії є чуттєвість, як загальна і суттєва її властивість. Чуттєвість – можливість відчувати – виявляється лише в організованих тілах. Матерія може здобути цю здатність при належній організації. Гальбах стверджував атрибутивний характер руху. Виступаючи проти деїзму, стверджуючи, що рух – головна і невід'ємна властивість матерії, Поль Гальбах писав, «Уся природа існує і зберігається тільки завдяки безперервному збагаченню, переміщенню і взаємообміну невидимих молекул і атомів або видимих часток матерії. Рух – джерело усіх форм, модифікацій матерії. Існують різноманітні види руху. Це перш за все рух на рівні молекул. Гальбах вважав, що молекула наділена властивістю, притаманної її природі. Молекула сама по собі є дієва сила. Причому внутрішня сила невтомна, вона незмінна, вічна. Рух природи – це рух переміщення тіл, хімічний і біологічний процес. Рух відбувається по належним правилам. Мислитель стверджував об'єктивність простору і часу, розуміючи простір як протяжність, тіл, і зв'язуючи простір і час з існуванням і рухом матеріального світу. Важливим моментом в онтологічних поглядах Гальбаха було вчення про універсальну причинну обумовленість у природі. Всесвіт – це колосальне поєднання всього існуючого. Усюди являються нам лише матерія і рух. Її сукупність розкриває перед нами лише безмежний і безперервний ланцюг причин і наслідків. Поль Гальбах так визначав причинність. Причина – це тіло чи явище природи, яке призводить в рух інше тіло,
чи викликаючи в ньому якісь зміни. А наслідок – це зміна, що відбувається якимось тілом в іншому тілі за допомогою руху. Гносеологічні погляди Гальбаха мали матеріалістичне та атеїстичне забарвлення. Знаходячись в цілому на позиціях метафізичного матеріалізму, Гальбах мав низку діалектичних поглядів на природу, говорячи про її саморозвиток, породження свого, але іншого. Гальбах вірив у невичерпність пізнавальних можливостей людини. Він вважав, що людині, хоча і не дано знати, знати все, проте він вірив у невичерпність пізнання і здатність людини проникати у самі потаєнні сховища природи. Оскільки явища природи пов'язані одне з одним, то на основі почуттів, відображаючих об'єктивний зв'язок речей, утворюються зв'язки понять і думок. Загальний зв'язок між собою думок складає науку. Ціль наукового пізнання – істина. Істина заключається у співвідношенні між уявленнями про речі і самими речами. Це співвідношення перевіряється часом. Люди можуть помилятися. Джерело помилок – ненормальне функціонування нервової системи і діяльність уяви, спроможність самовільно комбінувати чуттєві образи. Уявленню як джерелу помилок протиставляються досвід і роздуми. Якщо уява може ввести нас в оману, то досвід і роздуми повертають нас на вірний шлях. Поль Гальбах казав про те, що стимулом пізнання є бажання, потреби, пристрасті й інтереси. Чим більше у людини потреб, тим сильніше її пристрасті, різноманітніші її інтереси, тим більш розвинуті її розумові можливості. Пристрасті й інтереси людей спонукають їх виробляти знання. Людина, яка не має інтересів, не буде займатися пошуком істини, яку пов'язують з корисністю. Усе істине в кінцевому рахунку корисне для людства. Гальбах розвиває концепцію сенсуалізму. Без почуттів, говорив він, немає ідей. Чим менше почуттів, тим менше ідей. При відсутності відчуття немає ідей. Причина відчуттів – дія матеріальних предметів на матеріальні органи відчуття. Відчуття – джерело пізнання. Але зміст людської свідомості не зводиться до відчуттів. На базі відчуттів за допомогою пам'яті формуються думки. Цей процес описується наступним чином. Усяке відчуття має деяку тривалість. Відчуття не закінчується відразу після того,
як закінчилась дія предмета. За одною дією слідує наступна. Відчуття слідують за відчуттям. Маючи деяку тривалість, відчуття немов накладаються одні на одні, сплітаються і поєднуються, робиться своєрідний пучок відчуттів. І подібно до того, як із множини переходячих коливальних рухів струни утворюється єдина вібрація, породжуюча звук, а із спорідненості різних звуків створюється мелодія. Так із множини відчуттів створюється поняття, думки. Методологічні орієнтири поля Гальбаха. Методологічні орієнтири Гальбаха розкриваються у його поглядах на природу, людину та суспільство. Йому належить фундаментальне обґрунтування саморозвитку природи з позиції діалектики. Але у поглядах на людину і суспільство Гальбах був непослідовним матеріалістом і полишав позиції діалектики. У цілому він знаходився на позиціях механістично-детерміністичної методології. До проблеми походження людини Гальбах підходив з позицій матеріалізму та детермінізму. Виходячи із своєї концепції необхідності, Гальбах вважав, що людська діяльність підкоряється суворій необхідності. З позиції механістично-детерміністичного підходу Гальбах заперечував християнське поняття свободи волі людини. Людина за Гальбахом не вільна ні на хвилинку свого життя. Разом з тим Гальбах проголошував, що людина – суспільна істота і має бути пізнавальною. Діяльність людини спрямовується внутрішнім органом – мозком, який отримує сприйняття від зовнішнього світу. Воля людини детермінується за Гальбахом біологічними факторами, а також мисленням як джерелом людських вчинків. Проблеми суспільства та суспільного розвитку особливо хвилювали Гальбаха в умовах зростання соціальної напруженості та наближення французької буржуазної революції. Він вважав, що виховання, закон, громадянська думка, приклад, звичка, страх – все це причини, що впливають на людей, їх волю, змушуючи їх сприяти загальному благу, спрямовувати їх пристрасті, контролювати ті із них, які можуть шкодити суспільному розвитку. На розвиток народу за Гальбахом впливає світогляд, його історичні типи, зокрема релігія. Аксіологічні орієнтири поля Гальбаха. Аксіологічні орієнтири Гальбаха ґрунтуються навколо поняття свободи, свободи невичерпності пізнавальних можливостей людини. Гальбах доводив необхідність просвіти, життя за законами справедливості, позбавлення від помилок
і донесення істини до народу. Праксіологічні позиції Поля Гальбаха. Праксіологічні позиції Гальбаха виявилися у його прагненні принести своїми науковими творами користь людині та суспільству. Завдяки Гальбаху стало можливим завершення видання енциклопедії. Гальбах характеризувався оригінальним характером та ідеями, які намагався втілювати у видання енциклопедії. Гальбах надавав постійну матеріальну підтримку енциклопедистам, зокрема Дені Дідро. На завершення зробимо коротенькі висновки стосовно філософських поглядів Поля Гальбаха. Перше. Поль Гальбах був прихильником монізму, головним чином матеріалістичного та атеїстичного. Але у поглядах на людину і суспільство займав позиції ідеалістичного монізму, коли вважав, що рушійною силою розвитку людини і суспільства є духовний фактор, який детермінується біосферою. Суспільний розвиток детермінується також вихованням, громадянською думкою, звичкою, страхом, релігією. Друге. У галузі гносеології та методології Поль Гальбах дотримувався компромісу між сенсуалізмом та раціоналізмом, знаходячись на позиціях механістично-матеріалістичної методології. Третє. Гальбах був прихильником ідеї невичерпності пізнавальних можливостей людини. Поль Гальбах був борцем за освіту всіх верств населення. Він ратував за життя у відповідності з законами природи і суспільства, справедливості. Він був одним із тих, хто підготував гасла французької буржуазної революції. Егаліте – рівність, фратерніте – братерство, ліберте – свобода. На основі філософії Ламетрі, Вольтера, Руссо, Дідро та Гальбаха ідейно готувалася французька буржуазна революція. Заклики, які були підготовлені французькими філософами, були актуальні в той час, в кінці XVIII століття. Вони актуальні і по сьогодні. На цьому зупинимося. Побажаємо вам успіхів. Нехай щастить!